Ранок 23 листопада для мешканців центрального мікрорайону Слов'янська не став добрим. На додачу до відсутності питної води, батареї централізованої подачі опалення виявилися холодними. О 7 годині Слов'янськ тепломережа відключила обидві центральні котельні. Причина – зниження напору води у системі опалення. Жителі жилих домів, імея централізоване отоплення в батареях, но не получая питьевой воды и для сантехнических нужд, начали воровать воду. Я назову это обычными словами – воровство сетевой воды, которое запрещено делать согласно правилам предоставления тепловой энергии. Это привело к аварийному отключению котлов на наших котельных. За словами тепловиків, вони трималися так довго, як могли. Коли на котельних закінчився запас води, її почали привозити з котельних інших мікрорайонів. Та енергійність деяких мешканців п'ятих поверхів взяла гору. Вони витратили на себе таку кількість теплоносія, що вночі з 22 на 23 листопада у двох центральних котельнях почали аварійно відключатися котли. І керівництво тепломережі прийняло важке рішення. Тож тепер центральна частина Слов'янська повернулася на місяць назад. У час початку опалювального сезону. Адже пускові роботи після тривалого відключення потребують не лише зусиль тепловиків, а й мешканців квартир та ЖЕКів. Тепло буде подано на жилі дома, але якщо у ваших квартирах все-таки буде холодно або неравномірне розподілення тепла по жилим кімнатам, дзвоніть в ЖЕК для того, щоб збросити цей воздух из системы дома будут завоздушены, скорее всего, в сложившейся ситуации. Разом із житловими будинками без тепла залишилися й усі установи та заклади центру міста – школи, лікарні, дитячі садки. Коли вранці 23 листопада батьки привели малечі до садиків, їх просили забрати дітей раніше, адже з опаленням – проблеми. У школах за відсутності води та опалення також скоротили заняття. Відновлення теплопостачання напряму залежить від закінчення ремонту на 9-му водогоні. Як тільки розпочнеться подача питної води до центру міста, відразу ж запрацюють і котельні. Тож ми ще раз попереджаємо мешканців п'ятих поверхів Слов'янська. Будьте мудрішими і за відсутності питної води не беріть рідину з мережі централізованого опалення. Синоптики вночі з 23 на 24 листопада прогнозують до 10 градусів морозу. Якщо водопостачання не відновлюється, саме за вини мешканців п'ятих поверхів може розморозитися і система постачання тепла. Та хіба ж ми хочемо наслідувати Алчевськ?